до цього року виготовлення і реалізація програм підвищення боєздатності нашої армії за рахунок державних гарантій і кредитів державних банків підприємствам і виконавцям ні разу не застосовувалися. Ми створили новий інструмент, новий механізм. Створити ми його були змушені тільки тому, що дуже багато депутатів за гроші Януковича воювали як за свої. Не буде, кожен сам уже зробив свій висновок. Ми в минулому році провалили виконання державного оборонного замовлення і знайшли такий вихід. Тому що на відміну від популістів і демагогів, ми не можемо стояти осторонь, коли наша армія не отримує зброю. І це абсолютно технічна правка, внесена депутатами, підкреслюю, бюджетного комітету, який профільний, да? Кривенком, блок Петра Порошенка, Маркевичем, Самопоміч, Шкварлюком, Народний фронт. На жаль, вчора ми побачили те, що ми побачили, в порядок денний цей законопроект не включений. Я не буду говорити ніяких емоційних речей, я просто хочу, щоб всі почули одну річ. На протязі 2 років системно одні і ті ж самі політичні сили зривають будь-що, яке веде до підняття обороноздатності нашої держави. Починаючи від бюджетних питань по фінансуванню армії, починаючи від питань фінансування ДОЗу, починаючи від будь-яких реформ, закінчуючи навіть простими технічними питаннями. Сьогодні я з трибуни Верховної Ради, з уст пані Сироїд і пані Сотник, почув, що реформи в армії гальмуються корупцією в оборонпромі в армії. Я публічно звертаюсь, Тетяна Іванівна, оформте це листом, на підставі сьогоднішніх виступів. Ні разу не було, щоб ми на комітеті закрили очі на найменше порушення. Такого не було. Я публічно звертаюсь до цих шановних пані, щоб вони нам надали копії своїх звернень правоохоронні органи по корупції в оборонпромі, в Міністерстві оборони. Я прошу підтримки членів нашого комітету. І я хочу ще раз сказати, іде системна дискредитація Збройних сил України, зброї, яку ми виробляємо. Ми знаходимо матеріали, ми їх відправляємо. Давайте перевіримо. Ми дали достатньо матеріалів у комітет Генеральної прокуратури для роботи. Я хочу послухати, що робиться з розкраденим ДОСАФом, яке зараз називається ТСО. Я хочу послухати, що в якому статусі всі міністри оборони, які на мільярди доларів розікрали сотні і сотні одиниць техніки, військові містечка, всі авантюри всіх міністрів з землею, стадіонами, які вони за безплатно. Пропоную, дійсно, це питання назріло. Ви пам'ятаєте, як ми проводили спільний комітет з генеральним прокурором, який тут доповідав нам, як вони будуть боротися з тими, хто розкрав всю техніку. Я думаю, що пройшло вже достатньо часу, щоб послухати звіт Генеральної прокуратури.